вперше в Україні у новому тролейбусі Богдан Т-701-17, що буде поставлений в місто Луцьк. Встановлено нову систему очищення та знезараження поверхні та повітря в салоні тролейбусу. Річ іде про те, що в тролейбусі встановлені бактерицидні рециркулятори та опромінювачі. Відзначено, що 26 жовтня 2020 року було отримано патент номер 144-745 на корисну модель. Спосіб очищення та знезараження поверхні повітря салонів транспортних засобів. До речі, заявка компанії на патент була подана 7 травня 2020 року, а патент був отриманий 26 жовтня, як вже зазначено. Нова система надає можливість очистити та знезаразити повітря і поверхні в салоні автобусів і тролейбусів від будь-яких шкідливих частинок мікроорганізмів і вірусів. Відзначено, що місто Луцьк стало першим містом, де вказана система буде працювати. Нова система встановлена в новому тролейбусі Богдан Т-701-17. Щодо системи, то в салоні тролейбуса встановлені два бактерицидні опромінювачі та два бактерицидні опромінювачі-рециркулятори. Очистка розподілена на дві стадії. Перша – протягом руху транспорту по маршруту, та друга – на кінцевих точках маршруту. Трохи докладніше. На кінцевих точках маршруту будуть вмикатися бактерицидні безозонові кварцові лампи. Вказана обробка проводиться без пасажирів в салоні. Бактерицидні безозонові лампи будуть вбивати віруси, в тому числі грипу, бактерії, мікроби, цвіль, грибки, дріжджі, спори та інші інфекційні мікроорганізми. Опромінювач бактерицидний – це пристрій відкритого типу, який призначений для кварцування салону прямими ультрафіолетовими променями. Використання цього виду знезараження можливо лише за відсутності людей в салоні, наприклад, на кінцевих зупинках. Застосування безозонових ламп не вимагає додаткового часу на провітрювання салону після кварцування. Протягом руху транспорту із пасажирами по маршруту буде працювати інша система, а саме бактерицидний рециркулятор повітря. Бактерицидний рециркулятор призначений для знезараження повітря і поверхонь приміщення ультрафіолетовими променями. Він застосовується для знищення мікроорганізмів та вірусів на поверхні предметів і повітряному просторі у присутності пасажирів. Опромінювач-рециркулятор бактерицидний – це пристрій закритого типу, який може використовуватися постійно під час руху тролейбуса, незалежності від присутності чи відсутності пасажирів в салоні. Він є абсолютно безпечним і не потребує провітрювання приміщення салону транспортного засобу. Відзначено, що встановлення таких комплексних систем знезараження повітря та поверхонь у транспортних засобах – це є значний крок для забезпечення протидії вірусам, бактеріям та іншим інфекційним мікроорганізмам. Нагадаємо, що аналогів такої системи очистки в Україні немає. В компанії кажуть, що транспорт «Богдан» стане простором, в якому повітря буде чистим від вірусів, бактерій та запахів. Це дозволить уникнути зараження інфекцією, небезпечною для здоров'я людини, особливо в період вірусів та гострих респіраторних захворювань. Такі комплексні системи будуть встановлюватися в усіх автобусах і тролейбусах, які надалі виготовлятимуться в цехах Луцького заводу «Богдан Моторс», звісно ж, з побажання замовника. Представники автоскладального заводу номер 1 наголошують, що навіть не нові автобуси та тролейбуси «Богдан» можна переобладнати та встановити у них комплексні системи очищення і знезараження. А на цьому все. Пишіть коментарі до відео, підписуйтесь на канал, якщо не підписались, та діліться цим відео.